розгляду справи про прокурора державного виконавча Кости Косики Смитів Славних, яке у мене обґрунтовані сумніви в його неупередженості. Щодо цієї заяви, бо я за цього питання ще відводив справу до суду. Це зрозумів вас. Надійшла на адресу суду письмова заява, буквально перед судовим засіданням я отримав і ознайомився з клопотанням, пройшло ряд клопотань. Так. Одна з цих заяв, першу, яку я оголошую, це заява від прокурора Котик. Вона є в складі суду, відповідно, переоцінюється, з'ясовуючи, чи у вас є відводи. Ви сказали, що немає, але є ця заява. Відводу вам немає. Суд здійснюється за участю і прокурора, і потерпілого. Ні, в мене є відвід в клопотаннях, я всі подав. Зачитайте, будь ласка, всі клопотання, які я подав. Це щодо складу суду, починаючи з прокурора, закінчуючи адвокатом. Тоді, що стосується, наразі у нас є заява від прокурора, є клопотання про заміну захисника, керуючись правами в підсудному під час судового розгляду, визначеним статтею 233 КПК України. Відповідно до статті 54 КПК, прошу замінити призначеного захисника Мазурова через істотні розбіжності лінії захисту та його самоусуненням від захисту моїх інтересів. Це таке клопотання. Є клопотання допитати свідків, але фактично воно стосується вже стадії розгляду співдоточого при вирішенні питання про призначення справи до розгляду, по суті. Допит свідків, визнання недопустимих доказів, перечасний допит потерпілих та свідків, думка про обсяг доказів, які потрібно дослідити. Доєднання до справи наступних документів. Ці клопотання вже стосуються фактично обставин, які підлягають з'ясуванню під час підготовчого судового засідання. Вони наразі на обговорення не ставляться учасниками. Ми зупинилися на стадії складу суду, тому першим будемо розглядати клопотання, заяву про відвід прокурору. Так. Решта ми їх розглянемо, відповідно вже в залежності від того, яке буде рішення на даний час під час вирішення питання про відвід прокурору. Клопотання заміни захисниками будемо обговорити пізніше. Що стосується заявленого відводу прокурору Мороз Сергій Володимирович, вам заяву підтримуєте? Так, да, підтримую ваше чітко. Будь ласка, ви можете дати пояснення щодо даного На протязі слідства, яке тривало більше року, прокурор Котик жодного мого клопотання не розглянула. Я вбачаю, що це є з боку прокурора упереджене ставлення до моєї особи. І останнім поштовхом для її відводу стало в день, коли здійснювалась, мені давалась, як сказати, в чому буде обвинувальний акт вручення. І я, маючи бажання показати там, де я маю розписатись про те, що я отримав обвинувальний акт, я написав, що з обвинувальним актом не згідний, з розслідуванням не згідний і в кінці розписався. Я висловив це в законній формі, це немає нічого. На що прокурор Котик взяла, викликала двох понятих і слідчий в присутності нас всіх включив відеокамеру, зафіксував, що якоби я відмовляюсь від отримання цих документів. Тому я бачу її упереджене ставлення, тому я прошу суд замінити, відсторонити від розгляду справи прокурора. Дякую. Зрозуміло. Комітет захисту, адвокат. Оскільки, власне, я обмежені позицією свого підзахисного, враховуючи наявне клопотання, враховуючи викладені в ньому відомості, прошу розглянути та задоволити. Щодо даного питання, яка буде думка прокурора? Дякую, ваш честь. Хотіла би зазначити, що Мороз
вводить суд в оману, обмовлює прокурора безпосередньо. Значить, протягом досудового розслідування з моменту пред'явлення підозри, враховуючи те, що я була на лікарняному 4 місяці, значить, вийшовши з лікарняного, мені на розгляд жодного клопотання, як зазначив Моросов, то ми говоримо про клопотання в порядку статті 220, безпосередньо від Мороза не надходило. Значить, надходило одне звернення, яке Мороз написав в прокуратуру Хмельницької області, яке надійшло за належністю Хмельницької місцевої прокуратури. Дане звернення було відписано Морозу. Якщо суд захоче, я дам для огляду наглядове провадження. Значить, дане звернення було відписано Морозу. Я розкажу коли. 9 січня 2020 року. По-дальшому, вже після того, коли Мороза було обмежено в строк ознайомлення з матеріалами провадження, було заявлено клопотання в порядку статті 220 його захисником про закриття кримінального провадження. Це клопотання надійшло 5 лютого 2020 року. На це клопотання прокурором винесена відповідна мотивована постанова від 7 лютого і направлена на адресу адвоката, оскільки клопотання було підписано не Морозом, а його захисником, де було написано, що прошу повідомити, прошу прийняти постанову, значить, заявник – адвокат Мазур АП. Тому Мороз вводить в оману суд про те, що я не розглянула жодного клопотання його. Тепер щодо розписки. Значить, також Мороз вводить в оману, оскільки я направила обвинувальний акт. До обвинувального акту мною додано дві розписки. Одна розписка – це про отримання Мазуром Андрієм Петровичем обвинувального акту. Друга розписка – це розписка, де Мороз повідомив, що він не згоден з обвинуваченням. Разом з тим долучено диск відеозапису. Даний відеозапис був, якщо суд його захоче переглянути, він був здійсненим слідчим з моменту, самого початку, моменту вручення прокурором обвинувального акту Морозу. Там зазначено, там на диску видно, як прокурор і викликав працівника охорони, оскільки було здійснено пряма трансляція, як прокурор спочатку і питав дозволу через охоронця керівника місцевої прокуратури про здійснення відеопрямої трансляції в кабінеті прокурора. Тому на даному диску зафіксована безпосередньо початкова дія з моменту вручення обвинувального акту. Разом з тим, після направлення обвинувального акту до суду на адресу прокуратури області надійшла заява Мороза на мої неправомірні дії про те, що я якоби порвала розписку, на якій Мороз написав, що він не згідний з обвинуваченням, і не направила цю розписку до обвинувального акту. Але це суперечить його показам, оскільки суд може переконатися, що дана розписка, в якій зафіксовано, що Мороз не згідний з обвинуваченням, приєднана до обвинувального акту і надана суду на підтвердження відповідно до вимог КПК. Тому я вважаю, що даний відвід є необґрунтований. Даний відвід створений для затягування розгляду вказаного кримінального провадження. Вважаю, що Мороз спекулює своїми клопотаннями про відвід прокурора, тому вважаю, що він не підлягає задоволенню. Крім того, клопотання його не мотивоване, там лише написано відповідно, що викликає сумнів, але клопотання не мотивоване, не зрозуміло, чим я викликаю сумнів. Тільки було пояснення усне, але я вважаю, що клопотання має бути мотивоване. Якщо суду потрібно, я можу надати для огляду наглядове провадження
про ті дві скарги, які я зазначила. Дякую вам усім. Враховуючи, що сказала прокурор Котик, дійсно фото-відеофіксація слідча була зроблена, але вона була зроблена, звертаю вашу увагу, де з самого початку. Вона була, почалася робитися з того моменту, коли я почав писати в розписці свої, свої слова. Враховуючи, що нагляд здійснює більше 4 прокурорів, і враховуючи, що в розписці в цій, може вона дійсно його додала, цю розписку. Наявно, так, я звертаю вам, що наявно. Звинувачення не з'явлені через відсутність моїх дій складу злочину. Там є мій підпис? Так. То я хотів би запитати прокурора, навіщо вона тоді цей концерт влаштувала? Знімається питання. Ви не повноважені задавати питання, ви можете прокоментувати. Якщо прокурор бажає, так само можете прокоментувати. Це було зроблено, тому що упереджене ставлення було, розпочалося тоді, коли я до прокурора зателефонував, бо там вона вимагала від слідчого, щоб було ознайомлення з протоколом, ознайомлення з матеріалами справи пришвидшено. І коли я до неї зателефонував, вона розізлилася за того, що я знав її номер телефону. Тому з того моменту упередженість прокурора Котик була здійснена. І в цьому, коли ми зустрічались при обвинувальному акті і взагалі. Дякую. Щодо заяви, думка прокурора, Сенка. Зовсім честь. Враховуючи позицію і заявника попадання, і пояснення прокурора, я вважаю, що дана заява не має бути задоволена, оскільки вона заява не підстава. Прошу відмовити. Зрозуміло. Прокурор, що дана дана заява? Я погоджуюся зі своїм захисником, честь. Зрозуміло. По нами вказувалося, я нагадую, вказувалося, що ви були попереджені, на наш чином розглядали питання. Питання я не розглядала, ось, будь ласка. Надаю для огляду. Так. Значить, від Мороза надходило ряд заяв, але я була на лікарняні. Ось, вони розглянуті іншими прокурорами. Ось, будь ласка. У мене є лікарняний листок з 22 жовтня по 1 січня. Так. Так. Це представник протипілінгу. Вот. Значить, заява Мороза від 30 жовтня 19-го року відписана 11 листопада 19-го року. Не клопотання, заява. Далі, заява Мороза, не клопотання, заява. Ось. Відписана 5 грудня 19-го року. Знов, заява Мороза, не клопотання, з відповідними додатками. І відписана 9 січня 20-го року, оскільки я вже була на роботі. Ось, і клопотання захисника, ось, захисник Мазур АП, інших адресатів немає, кому мало бути надіслано клопотання, відповідь, прийняти постанову про закриття кримінального провадження. Відповідно його доручення, відповідна постанова про відмову задоволення клопотання і відповідь захиснику Мазуру Андрію Петровичу. Більше. Тобто, ваша честь, тобто, раз прокурор каже, що з 22 жовтня по 1 січня була на лікарняному, значить вона говорить про те, що вона не здійснювала контроль по моєму вивченню матеріальних справ. А я скажу іначе, якщо є на то можливість, давайте зробимо геолокацію, не локацію, а вхідні дзвінки, які отримувала, надавала прокурор слідчому, як діяти після кожного мого ознайомлення, коли я писав ці всі свої ознайомлення з матеріалами справи.
вона була, видно, не знаю де, але вона це здійснювала. Дякую. Що стосується клопотання учасників, то немає відповідним чином бути сформовані. Якщо йде мова про витребування певних доказів, то це можливо лише встановлено законом порядку. Так, чи є інші позиції щодо заявки?